Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Минула негода. Проїзні шляхи до міста відкриті, завали снігу розчищені. Сьогодні рівно о 14:30 в Каштанному сквері понад 60 миколаївців різного віку разом заспівали відому українську колядку «Нова радість стала». Тож про ці та інші події більш докладно. Траси відкриті, сніг прибрали, повідомляє заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдаржи. Під'їзні шляхи до міста відкриті, завали снігу розчищені. Проїзди є до всіх населених пунктів – водопостачання, водовідведення, теплопостачання, газопостачання, електропостачання є також у всіх населених пунктах. Ті аварії, які були протягом доби, були усунені згідно регламенту. Були певні негаразди в першу чергу по Н-13, по Т-15-04, роботи закінчені, проїзд забезпечено. В деяких районах області сніжний покрив сягав 35-40 сантиметрів. Синоптики роблять свій прогноз. З вечора 14-го на ніч 15-го числа ми очікуємо невеликі опади, це буде сніг. І знову ж таки без небезпечних явищ. Може 14-го числа посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Але це не призведе до якихось небезпечних умов. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. В Україні посилено відповідальність за домашнє насильство. Від учора набрали чинності зміни до Кримінального кодексу. Що саме змінилось та як це каратимуть, розбиралась Любов Рибалко. У Києві є кілька центрів допомоги людям, які постраждали від насильства. В одному з них ми поспілкувалися з Надією. Вона в притулку півтора роки, своє обличчя показувати не хоче. Потрапила сюди, бо у мене не складаються добрі відносини з сином. Він вже дорослий, але стосунки не складаються. Він не може особисте життя налагодити з різних причин. Але суть в тому, що ми живемо разом вже дуже давно і ніяк не можемо отримати житло, хоча стоїмо на черзі дуже давно. У мене якраз всі види проявлення і матеріальне. У мене якраз усі прояви і матеріальний, і психологічний, і фізичний тиск був. Я багато разів зверталася в поліцію. Моя історія 10 років тривала, поки нарешті я не витримала і пішла з надією на те, що держава якось дослухається, тому що така ситуація склалася, і не завжди її можна вирішити домашніми методами. Я думала, що може мені вдасться отримати соціальне житло, але я ще вирішую ці питання. Ми намагалися зв'язатися із сином Надії, аби дізнатися його позицію, але... Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Відповідно до закону існує 4 форми насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. З 11 січня 2019-го набула чинності стаття Кримінального кодексу України про домашнє насильство. За нею будуть притягувати як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Той, хто вчинив домашнє насильство 3 і більше разів, може отримати до 5 років обмеження волі. Вимагання сексу, якщо партнер цього не хоче, буде вважатися зґвалтуванням. Нова редакція статті якраз включає цей момент, бо... Чи то була добровільна згода, те, що сказано у примітці до нової статті 152, це добровільна згода, це добровільне вільне волевиявлення людини, яке включає, також враховує супутні обставини. Тобто так, я нібито добровільно погодився на цей акт, але мене змусили. І от стара редакція статей, вона не включала такі випадки. Зміни стосуються, ще з'являється у нас нова стаття «Домашнє насильство». Стаття в Кримінальному кодексі, яка вперше в історії України криміналізує домашнє насильство. Вона більше буде застосовуватися до тих людей, які вже систематично вчиняють домашнє насильство. За оновленим законом поліція починає виносити
вести заборонні приписи кривдникам, тобто ініціатор домашнього конфлікту мусить залишити місце проживання незалежно від того, в чиїй власності житло. У разі невиконання припису поліція має право виселити правопорушника силоміць. Адвокат Марина Легенька розповідає, випадків притягнення до адміністративної відповідальності в її практиці багато. З останнього це було звернення жінки, яка зверталася стосовно вчинення відносно неї домашнього насильства, економічного якраз домашнього насильства, економічного характеру. Кривдник виставляв її за двері разом із дитиною, дівчинкою 3 роки. І вона звернулася, неодноразово зверталася до поліції, його було 2 рази притягнуто до відповідальності адміністративної за вчинення домашнього насильства. І на сьогоднішній день також розглядаються вже документи в суді стосовно видачі обмежувального припису. За статистикою Національної поліції Києва, за минулий рік у столиці зафіксували 8445 звернень про вчинення домашнього насильства. І до інших подій. 11 січня близько 18 години на автодорозі Н-24 Благовіщенське-Миколаїв біля селища Себене сталася дорожньо-транспортна пригода за участі позашляховика «Хундай» та автомобілю «Део». Поліція попередньо встановила, водій автомобілю «Хундай» 23-річний військовослужбовець. Рухаючись у напрямку Миколаєва, не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Део», що рухався у попутньому напрямку. Від удару авто військовослужбовця відкинуло на узбіччя, де він зіткнувся з припаркованою там вантажівкою «МАН» з напівпричепом. Внаслідок аварії військовослужбовці, водій та пасажир позашляховика з травмами доставлені до медичного закладу. За вказаним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», що карається штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на срок до 2 років, або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 3 років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років або без такого. І сьогодні, 12 січня, рівно о 14:30 в Каштанному сквері миколаївці різного віку разом заспівало відому українську колядку «Нова радість стала». Жителі нашого міста долучилися до всеукраїнської акції одночасного співу, що об'єднала цього року 30 міст України та 5 країн світу – Великобританію, Австрію, Нідерланди, Польщу і Німеччину. Це всеукраїнський спів, акція всеукраїнська, яка була започаткована ще в 17-му році. В 19-му році Харків запропонував нам, ми погодились. І таким чином 30 міст України і 5 країн світу беруть участь у всеукраїнському співі. О 14:30 ми співаємо нашу улюблену колядку «Нова радість стала». Ну, вона одна з найстаріших пісень. Так обрали організатори з Харкова, я не можу сказати. Дійсно, це «Нова радість стала» – це одна з найстаріших колядок. Ми хочемо подарувати всім миколаївцям позитиву, радості, привітати різдвяними святами, щоб у нас все було добре. Долучились до акції понад 60 миколаївців. Серед них – випадкові перехожі, люди з громадських організацій та місцеві творчі колективи. Серед тих, хто заспівав колядку – Наталя Солов'єнко. Я взагалі слухачка освітнього центру університету 3-го віку при університеті Сухомлинському. От, ми навчаємося в коледжі культури, і сьогодні нас запросили сюди на цю акцію. Ми посещаємо вокальну студію, так сказати, факультет вокальний, і запросили на цю акцію, всеукраїнську акцію, заспівати пісню «Нова радість стала». Ми займалися, мабуть, 2 тижні ми займалися
перед Новим роком і після Нового року ми займалися. Серед тих, хто співав колядку, і 16-річна Анастасія Кобзова, студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв, прийшла зі своїми одногрупниками. Ну, колядка сама за змістом гарна. Ми довго готувалися до цього, хотіли закликнути всіх людей співати разом з нами. 16-річний Давид Майбурт також співав сьогодні. Я просто йшов гуляти з друзями, і по дорозі зустрілися дівчата, які мені дали листівки, куди йти. Вони мене позвали, і я не думав відмовлятися, тому що це мені цікаво. Як учаснику мені дуже сподобалося, тому що брати участь у всіх таких акціях мені дуже цікаво. Я дуже це все полюбляю робити. Я завжди так роблю. Молодці, ми це зробили! Взяли участь у всеукраїнській акції співу колядки «Нова радість стала». Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!